9 макіяжів, 3 лімітованих палітри і лише один переможець. В сьогоднішньому відео поговоримо, яка лімітка від Маріо найкраща, на що звернути увагу, які є підводні камені, ну і в цілому створимо дуже багато різних макіяжів. Поки що це найбільше за обсягом роботи відео на цьому каналі, тому якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензіована візажистка з Нью-Йорку, ну а я вас більше не затримую і поїхали. Хоча ні. Я знаю, що ви досі дивитесь мене без підписки, і зараз саме час це виправити. Ну а тепер точно поїхали. Тож, дівчатка, я рада вас вітати у першому дні нашого з вами макіяжного марафону, де ми з вами будемо тестувати 3 лімітованих палітри від Маріо. І скажу вам чесно, я ще сама не знаю, скільки в нас буде макіяжів, до яких висновків ми прийдемо. Що я там буду говорити у висновках вам? Я просто сподіваюся на те, що це відео як мінімум вас надихне на різні макіяжі, тому що я спробую надати вам багато різних в різних техніках. А як максимум, ви самі в кінці цього відео зрозумієте, яка з палітр вам імпонує найбільше і яку б з них ви хотіли для себе придбати, тому що в мене на момент початку запису на цей день ще навіть нема Moonlight. Вона до мене прийде пізніше. Я тут з вами, знаєте, just for fun. Тому я пропоную починати, і, звісно, почнемо ми з легенди, з палітри, з якої все почалось, яку я придбала всього в цьому році, але для мене вона стала відкриттям. Просто я знаю, що вона буде точно палітрою номер 1 за цей рік, хоча пройшло всього півроку цього року, але я в цьому впевнена. Тому давайте переходити до неї і будемо створювати перший макіяж нею, але я точно знаю, що він буде не один, проте давайте пробувати. Для початку я візьму пухнастий пензлик від Refer у 15 номері і хочу між собою замішати ось цей такий персичок. Він здається вам рожевим, але він на очах більше в персик йде. З ось цим найсвітлішим, який такий бежево-молочний. Тому що персик сам по собі такий відверто тепленький, і я трошечки хочу, знаєте, забити цю теплоту, тому що ми сьогодні з вами будемо такий більш нейтральний макіяж робити. Ця палітра, при тому, що я б сказала, що вона нейтрально тепла, все ж таки ви можете нею створювати і такі холодноваті макіяжі, і тим паче, нейтральні. І я хочу вам сьогодні це продемонструвати. Тому що я часто чую, що ця палітра від Маріо відверто тепла, але я не зовсім з цим згодна. Вона все ж таки нейтрально тепла, навіть з деякими досить холодними кольорами, і я хочу сьогодні вам це продемонструвати. Тому я замішала ці два відтінки, пропрацювала ними складку і пропрацьовую усю мою рухому повіку. Попередньо вона в мене вже була припудрена, а також пропрацьована міжвійка. І от в поєднанні з цим таким бежево-молочним, як бачите, цей рожевий вже не здається настільки прям теплим, він вже стає більш нейтральним. Також додаю на нижню повіку так само, в тій самій пропорції. Пропорція в мене 1 до 1. І беру чистий пензлик, просто підтушовую кордони, пом'якшую, щоб плавніше входило в шкіру. Далі я хочу взяти вже пензлик поменше, це вже 14-й Refer, і на нього тепер набрати ось цей тауповий відтінок. Він на мені прям холодний, власне, тому я й кажу, що ця палітра точно не повністю тепла. Тут є відтінки, з якими ви можете гратись, які ви можете замішувати між собою, або які ви можете використовувати окремо, і вони будуть давати вам не лише теплі макіяжі. Тому я беру цей тауповий, дивлюсь на себе прямо з розслабленими очима і вивожу трошечки над анатомічною моєю складкою. Після того, як я пропрацювала складку, я відтягую цей сірий у скроню і в цілому витягую мою форму ока. Я можу повертатись до чистого пензлика попереднього, яким я все підтушовувала, і так само підтушовувати цей сірий теж. Не бійтеся тушувати чистими пензликами, вони вам допоможуть створити максимально повільний градієнт. Далі я беру пензлик поменше, це вже 3-й номер від Refer, так само набираю цей тауповий відтінок на нього, вже доволі щільно. І цим відтінком проходжусь по нижньому війному ряду,
І не боюсь прям добряче набивати колір. Також у внутрішньому кутику цей сірий звожу з верхнім внутрішнім кутиком. Тобто з верхньою пропрацьованою моєю складочкою. Після чого беру невеличкий плоский пензлик, в мене це 233 від Zoeva. Набираю на нього рівномірно залишки тону і трошечки проходжусь по кордону знизу тушовки верхньої повіки та підчищаю її. Далі повертаюсь до цього маленького пензлика для деталізації з моїм тауповим відтінком і трошечки витягую цей сірий з нижньої повіки нагору. Додаю таке імпровізоване направлення нижньої повіки. Далі повертаюсь до палітри і набираю ось цей такий сіренький спаркл і додаю його по усій верхній рухомій повіці. Добряче так нашаровую, аби сяйво було більш інтенсивним. Трошечки відтягую за кордон моєї рухомої повіки у тушовочку, буквально крапельку. І на саму-саму серединку рухомої повіки дублюю ось цей вже такий кольору шампанського спаркл, як акцент, просто додаю трошечки поверх. Далі я беру олівчик від Пупа у 02 відтінку і цим олівчиком трошечки хочу пройтись вздовж війного верхнього та нижнього ряду. Потім дивлюсь на себе прямо і ще трошечки додаю у внутрішній кутик на слизову. І пензликом для деталізації, яким наносила тауповий відтінок, набираю ще трошечки ось цього найтемнішого з палітри. І буквально крапельку додаю вздовж війного ряду по цьому олівчику. Так само і на нижній міжвійці. І ось такий перший макіяж у нас вийшов. Обов'язково напишіть у коментарях, як він вам, ну а я пропоную переходити до другого. Дівчатка, вітаю у другому дні. Сьогодні ми з вами знову фарбуємось тією самою палітрою. І сьогодні ми з вами зробимо більш вечірній варіант. Я тут дещо придумала, вже промалювала мою міжвіку і вже заповнила рухому повіку кремовими тінями. Тінями в стіку, да? Ми вчора робили без підложки, сьогодні зробимо з підложкою, але ці тіні офігезно працюють будь-як. Єдине, що я будь-які тіні, не тільки ці, в принципі, завжди рекомендую працювати завжди з підложками. Це вам дає і стійкість, і легкість у роботі, і навіщо просто собі ускладнювати життя. Тому сьогодні я буду наносити на вже пропрацьоване повіко. Я беру ось ці найсвітліші тіні на щільно набитий пензлик. У мене це Zoeva 222. І прям повністю проходжусь по всій моїй повіці, і по рухомій, і по нерухомій. От вся форма, яка в мене буде, по усій. Грубо кажучи, закріплюю мою підложку, яку я вже нанесла. І також проходжусь по нижній повіці, трошечки додаю на неї теж. Далі я беру середнього розміру пухнастий пензлик, і на нього хочу набрати ось цей. Він в нас вже такий тепловатий. І саме він мені сьогодні допоможе красиву складку зробити. Дивлюсь на себе прямо з розслабленими очима і пропрацьовую мою складочку. Повністю від зовнішнього до внутрішнього кутика. Після чого беру чистий пухнастий пензлик і ним підтушовую, підтягую, пом'якшую всю тушовочку мою. Після того, як підтушувала, я бачу, де мені ще треба додати, і додаю, поглиблюю. Також цим кольором теж проходжусь по нижній повіці, максимально близько до війок. Далі я беру олівчик, в мене від Chantecaille у відтінку Raven. І цим олівчиком проходжусь по моєму верхньому війному ряду, максимально плотно до війок. Та по нижньому, включно зі слизовою нижньою. І невеличким пензликом для деталізації
підтушовую олівчик. Також зверніть увагу, що я не пропрацьовувала внутрішній кутик, я от прям його залишила недоторканним, якщо можна так сказати. На той самий пензлик, яким я підтушовувала, я хочу набрати ось цей найтемніший відтінок у палітрі і протуплювати мою тушовочку. Чистим пензликом також можу собі допомогти і трошечки пом'якшити ці кордони. І відтягую до скроні напрямок, імітуючи стрілочку. Далі беру невеличкий пухнастий пензлик і на нього набираю ось цей такий медово-коричневий. І проходжусь поверху тушовочки попереднього темного коричневого і відтягую. За необхідністю дублюю, нашаровую. Так само зверху і знизу. Далі беру невеличкий плотно набитий пензлик. В мене це Hourglass у 12 номері. На нього набираю ось ці залицяві, навіть не залицяві, кольору шампанського блискітки. І додаю їх у кутик та трошечки відтягую. І чистим пензлем трошечки пом'якшую. Далі набираю на палітру тон, який наносила на обличчя. Беру плоский пензлик, набираю зовсім трошечки тону, прям крапелюшку. Дивлюсь на себе прямо з розслабленими очима і трошечки підчищаю напрямок стрілочки знизу. Я профарбувала за кадром вії, і ось такий результат у нас вийшов. Мені дуже хотілося показати з кожною палітрою ще і матовий макіяж, тому що, чесно кажучи, сяючі текстури – це текстури, які дуже часто допомагають вам приховати усі якісь недосконалості. Якщо десь тушовка якось іде не туди, ви завжди можете зверху наліпити сіяшку і нічого видно не буде. І мені хотілося показати, наскільки класно працюють ці тіні, навіть матові, навіть без сяючих, що ними дійсно можна створити красиві макіяжі очей. Звісно, ми з вами трошечки сьогодні додали сяйво в кутик і могли не додавати, але просто хотілося трошечки підкреслити око. Але якщо абстрагуватись від кутика, уся форма, уся побудова – це виключно заслуга ось цих матових. Мені дуже подобаються матові у Маріо, вони дуже легкі в роботі, з ними завжди нема проблем і з ними завжди виходять дуже красиві матові макіяжі. Обов'язково напишіть, як вам цей макіяж, ну а я пропоную переходити до третього. Дівчатка, вітаю! Сьогодні третій день нашого з вами тесту і дивіться, що мені сьогодні привезли. Ми сьогодні з вами затестуємо другу лімітку Маріо. Я перепрошую, якщо ви будете чути якийсь мінімальний шум позаду. Я вдома не одна, але мені просто кортить вже її сьогодні спробувати. Я не можу дочекатись завтра, тому давайте зробимо сьогодні якийсь легесенький макіяж, а от вже завтра зробимо з вами щось із синім рефілом. Я дуже сильно його хочу затестувати. Я думаю, що це зірка просто цієї палітри, а не спаркли. І давайте, мабуть, почнемо з вами зі сводчів, тому що я сама ще, як бачите, її не сводчила. На дотик тіні поки що абсолютно нічим не відрізняються від усіх його інших палітр, що я пробувала. Неважливо, в лімітованих колекціях чи в постійній колекції, на дотик вони абсолютно такі самі. Ось так в нас виглядають сводчі, і як бачите, вона прям дуже холодна, це не на мій типаж. Але подивіться на ці спаркли, вони просто неймовірні. І я пропоную сьогодні зробити все ж таки щось коричневе, а от вже сірий, чорний, синій ми з вами спробуємо завтра. У мене є ідея, який красивий макіяж можна буде з ними створити. Для цього я візьму пухнастий пензлик від Rephr у 13 номері і на нього для початку наберу ось цей. Тіні такі самі пилючні, як і будь-які його інші тіні. З ними треба працювати так, щоб їх впрацьовувати. Але я люблю його тіні, вони дуже якісні. І, в принципі, якщо ви з ними працюєте обережно, то осипань нема. В мене на оці нема ніякої бази, в мене лише консилер і зафіксований він пудрою. Я беру цим пензликом на прямо дивлячихся розслаблених очах, вивожу собі складку. Як бачите, це дуже-дуже сірий, холодний для мене колір. Ну, я знала, що я беру.
Далі я взяла такий самий пензлик в 13 номері від Refer і пом'якшила кордони, підтушувала ним. Це був чистий пензлик. І тепер на цей самий пензлик хочу найсвітліший матовий з цієї палітри набрати і пройти ще ним по кордонам, увести в шкіру настільки, наскільки це буде можливо. Хоча, звісно, це абсолютно не мій підтон шкіри, але хоча б трошечки наблизити це в плавну димочку. Далі я беру щільно набитий пензлик від Refer у 2 номері і на нього вже хочу набрати ось цей темний коричневий та нанести його у зовнішній та внутрішній кутик. Поки що я просто набиваю колір, а потім вже буду підтушовувати чистим пензликом, яким я пом'якшувала кордони до цього. Маріо, звичайно, боженька темних матових, подивіться, наскільки рівномірно вони лягають одразу. Вам навіть нічого з ними не треба робити. Я не знаю, я обожнюю його матові тіні, хоч вони і сухі, але вони такі легкі у роботі. І так само цей темний колір набиваю на зовнішній та внутрішній кутик на нижній моїй повіці. І теж підтушовую попереднім пензликом, пом'якшую кордони. Далі я беру ще один щільно набитий пензлик від Refer у 28 номері і на нього хочу набрати вже ось такий телесно-бежево-коричневий. Я навіть не знаю, як його описати, але це ультрахолодний колір, це точно не мій колір в шкіру. Хоча для холодних дівчат це запросто піде у складку. І цим кольором підтушовую серединку моєї тушовки і зверху, і знизу. І теж все це підтушовую чистим пензликом. Мені не дуже подобається, як ось тут зверху виглядає в мене тушовка, але в мене там така, якщо ви бачили до цього, вена, яка йде отак на все око. І я думаю, що це вона дає такий трохи бруднуватий ефект, тому що, як правило, коли я по ній тушую якісь такі холодні, бруднуваті кольори, вона додає додаткового бруду, і мені здається, що це її косяк, що це не косяк тіней. В усьому іншому, от, наприклад, на цьому оці, мені дуже подобається тушовка, тіні красиво, повільно входять в шкіру, ну і ви бачили, дуже швидко з ними працювати, трошечки складніше, ніж з попередньою, але це ще може бути пов'язано з тим, що це палітра, яка не підходить мені по кольоротипу, і, можливо, через це мені треба прям дуже ретельно її виводити, щоб це виглядало трошечки краще, ніж попередньо, тому що в попередній є такі кольори, які, мені здається, я можу взагалі з закритими очима нанести, і буде красиво просто тому, що це, кольори моєї шкіри, да? Там та сама складка. Тут вона в мене виглядає неорганічно в силу того, що вона дуже холодна, а я все ж таки тепловата дівчинка. Але я пропоную набрати ось цей наш метал, хоча ми з вами робили на початку коричневий макіяж, на мені це сіра грязюка, як бачите. Тому, в принципі, він тут впишеться, а я пропоную взяти його вже тоді краще сьогодні. Наношу його на серединку моєї рухомої повіки, підтушовую його з моїми попередніми матовими, об'єдную. І, мабуть, це була не найкраща ідея, тому що він все ж таки трохи темніший. Це, знаєте, розкриття сюрприз таке на очах, тому що я маю інший кольоротип, і на мені ці тіні взагалі виглядають не так, як вони виглядають у палітрі. Тому що на палітрі він мені здавався більше сірим, ніж блакитним, але, як бачите, на мені він розкрився таким досить блакитним. Його б красивіше було з синім матовим використовувати, але хто знав. Давайте все це перекриємо ось цим сірим. Я сподіваюся, що він буде сірим. Додаю його поверх. Одразу в нас більше акценту. Але цей метал, в принципі, непогано. Він нам створив кольорову таку підложку для цього спарклу. Підтушовую так само кордони. Беру невеличкий плаский пензлик, в мене це Zoeva у 328 номері, набираю на нього той самий спаркл, що наносила щойно, і так само додаю його на серединку моєї нижньої повіки. Я профарбувала вії, профарбувала нижню слизову і хочу тепер ще взяти найсвітліший оцей білий спаркл
І, мабуть, спробувати його додати на серединку того спарклу, який в нас вже є. І подивіться, він взагалі блакитний, Боже. Ця палітра на мені просто розкривається взагалі не так, як вона виглядає в самій палітрі. І я зараз розумію, що цей спаркл неймовірно буде виглядати, звісно, що з цим синім матовим. Ну і ось такий перший макіяж цією палітрою в нас вийшов. Ми з вами спробували 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кольорів. Аж уявляєте? Більше, ніж половину палітри ми з вами спробували. Але я хочу вам просто нагадати, ми брали ось ці 3. І подивіться на мене. Ви бачите хоч щось, хоч натяк на щось тілесне чи коричневе. На мені це просто все сіре. Ось ці всі кольори на мені сірі. Уявіть, наскільки ця палітра холодна. Вона дуже холодна, дівчата. Напишіть, як вам цей макіяж. Ну, звісно, що це не на мій типаж. Проте якістю я поки що задоволена. Ну і побачимось вже у другому дні з синім макіяжем. Дівчатка, вітаю вас у 4-му дні. Сьогодні ми з вами зробимо синій макіяж. Я ще точно не знаю, який саме, тому що цей синій для мене це просто зірка. І я хочу мінімум 2 макіяжі з ним зробити. І на цьому моменті я також хочу попросити вас написати коментар, поставити вподобайку, тому що, як бачите, це відео займає дуже багато часу. Тільки сьогодні я знімаю вже 4-й день, а це навіть не половина. Я собі там так трошечки запланувала, і в нас буде дуже багато макіяжу і попереду ще. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви дасте актив і віддячите мені за весь час і всі зусилля, які я вкладаю. Ви знаєте, я завжди намагаюся все показувати, все розказувати, не просто в теорії, а прям вживу, да? Тому що наглядно це краще за все видно. І от вчора вийшла якась мазня, вийшла якась грязюка. Я взагалі не задоволена результатом. Перший блін комом. Можливо, тому що я вночі записувала. Ну, майже вночі вже було 10 вечора. Або просто тому, що палітра для мене нова і це не моя кольорова гама. Ну, коротше, щось пішло не так. Тому сьогодні я буду більше вже продумувати макіяж. Я спеціально не запудрена, в мене навіть немає ще консилеру під очима, тому що синій точно буде сипатись. І щоб макіяж зберігся чистим, я хочу все ж таки потім вже оформити обличчя до кінця. Але в цілому, взагалі, в таких випадках взагалі краще починати просто з очей. Проте в мене трошечки сьогодні обмаль часу, тому я йду за таким планом. І я думаю, що ми сьогодні з вами зробимо синій смокі, але спочатку треба промалювати міжвійку, і сьогодні я ще буду використовувати підложку. Візьму ось такий тауповий відтінок в стіку від Бобі, і, можливо, щось більш акцентне нанесу на нижню повіку, тому я зараз за кадром підготую повіку і повернусь до вас, будемо вже працювати з тінями. Почати, мабуть, я все ж таки хочу з ось цього. Мені здається, він трошки краще на мені виглядає за той. Той прям занадто холодний, цей трохи більш нейтральний. Принаймні мені вчора так здалося. Давайте ще раз перевіримо мою теорію. Я набираю його і впрацьовую у складку. Далі беру чистий пензлик і пом'якшую кордони. Роблю так, щоб повільніше все це входило в шкіру. Ну, воно не буде. Я думаю, що жоден з цих макіяжів ми з вами не виведемо у шкіру так, як виводили попередньою палітрою, тому що просто це не мій підтон. Але хочеться все одно, щоб це виглядало красиво. Я сьогодні буду старатись, бо я подивилася вчора той макіяж і, чесно, напишіть, як він вам. Ну, мені здається, що він був дуже неохайним. Я його просто не продумувала, я робила його так швидко. Хотілося помацати, потицяти і вийшло те, що вийшло. Так, і далі я беру щільно набитий пензлик натуральний і набираю цей синій. Його обов'язково буду добряче впрацьовувати, він дуже-дуже пилючний, подивіться, як він пилить. У Маріо в цілому дуже сильно тіні пилять, але темні зазвичай пилять не тільки у Маріо, у усіх брендів ще більше. Тому працювати треба обережно. І поки що наношу цей колір, набуваю його по всій моїй рухомій повіці. До речі, бачите, впрацьовую, осипань майже нема. Я могла б зараз цю палітру
обіграти якимось компліментарними мені кольорами. І цей холодний макіяж би мені пасував, але ми зараз робимо суто її огляд. Тому я працюю виключно з тим, що є в цій палітрі. Колір, як бачите, дуже-дуже насичений, такий прям красивий синій. Ну, палить, що зараза. Подивіться в палітрі, подивіться в мене на руці. У мене тут просто за кадром, ви не бачите, але я вся в цих синіх тінях. Осипань, звісно, під очима з'явилось більше, тому що я почала прям, бачите, так інтенсивно набивати, для того, щоб прям насичений був колір. Зараз я взяла той пензлик, яким пом'якшувала до цього кордони тілесного, і ним тепер хочу ще пом'якшити кордони синього, підтушувати. Ну все, от починаю тушувати, і знову грязюка. Я так і думала. І я нічого з цим не зроблю. Ну як, я можу зробити, але треба лізти тоді в інші палітри, а я цього робити не буду. Так, ну це, мабуть, саме адекватне, що я можу зробити, виходячи з мого кольору типу і того, що я не використовую інші палітри, тому що можна було б вивести через фуксію, наприклад, в шкіру, але ми працюємо з тим, що в нас є, з тим кольоротипом обличчя, який є, і з тією палітрою, яка є. Тепер я думаю, що я візьму, мабуть, ось цей. І цей навіть не знаю, чи є сенс додавати на верхню повіку. Я, мабуть, візьму щільно набитий пензлик і додам його лише на нижню, як акцент. Тому що я боюся зараз ще більшу грязюку розвести, як це було вчора. Ну, так, мені здається, буде краще. Мабуть, я візьму ще маленький, щільно набитий пензлик, наберу на нього чорний. І цим чорним пройдусь вздовж верхнього війного ряду. Ну, так набиваю, да, трошечки глибину. Одразу краще подивіться, наскільки це око виглядає. Ніби більш довершеним. Ну, звісно, зараз все виглядає стрьомно через оці осипання, через усе. Але я вже навіть не намагаюся без осипань робити, все одно їх треба буде прибирати. І так само хочу ще цим чорним пройтись по нижній міжвійці. Взагалі такий макіяж, знаєте, як було б класно. Не наносити тон, а нанести патчі під очі. У вас би майже все залишилось на патчах. На обличчі майже б нічого не залишилось. Я знову беру щільно набитий пензлик і ось так, в кут додаю її. І пензликом, яким підтушовувала, трохи відтягую її вгору. Я знаєте, як зараз виглядаю? Ніби я заснула з косметикою. Далі я беру олівчик і промальовую мій внутрішній кутик ним. Ну що, я за кадром все підчистила, плюс-мінус наш макіяж виглядає ось так. Єдине, що я хочу, це повернутися до пензлика розтушовочного і ось цей тілесний, типу тілесний в моєму випадку, який я наносила у верхню складку, взяти його і ним пройтись по нижній повіці, по кордону і, увести синій. Звісно, воно нічого не уводиться, але трошечки буде краще. Ну і останній штрих, який я хочу, це взяти цей білий спаркл, який ми наносили в кут, і нанести його у якості хайлайтера. Why not? Може, я потім пошкодую, але поки що нанесу. Ну і ось такий синій смокі в нас вийшов. Впишіть ваші враження. Я можу сказати, що мені абсолютно не подобається. Я не можу до кінця зрозуміти, чи це на мені так, чи це воно так і буде. І, до речі, в палітрі мені синій, от я зараз дивлюсь, подобається набагато більше, ніж на мені. На мені він такий синьо-чорний. Не дуже красивий колір. В палітрі він прям красивий, насичений, такий сапфіровий колір, а на очах грязюка. А знову ж таки, я не можу стверджувати, чи він такий. Скоріш за все, це пов'язано все ж таки з кольоротипом. Я не помічала, щоб у Маріо тіні виглядали якось по одному, а вели себе по-іншому. В нього зазвичай, от як виглядає тінь, так вона і буде на очі переноситись, тому скоріш за все, все це на мені так розкривається виключно
тому що вона мені не підходить по підтону, і це вже виходить якась антиреклама косметики, а не реклама. Але, як мінімум, я думаю, що це може бути корисно дівчатам, у яких є певна теплота в зовнішності, тому що, не знаю, мені не подобається. Хоча чоловік приїхав щойно з роботи, зайшов, каже: вау! А я якось, бували і красивіші сині смаки в моєму житті. Я все ж таки це пов'язую з тим, що мені просто це все на собі не подобається. Воно не входить так красиво в шкіру, як мені б хотілося б. Якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, що я трошечки задрот, що я трошечки люблю тіні, і я завжди намагаюся розтушувати практично в нуль. А тут я не можу цього добитися, тому що воно все на мені лягає якоюсь сіринкою некрасивою. І от навіть цей синій, він в палітрі красивий, фантастично, а я зараз схожа на алкашку, на якусь, простіть, будь ласка, моє порівняння, але щось таке, не знаю. Тому чекаю на ваші думки. Звісно, ми зробимо з вами ще один макіяж. Я до цього думала зробити синю розтушовану стрілку. Зараз я розумію, що це буде приблизно те саме. Вона піде в таку синьо-чорну некрасиву сірість, тому я думаю, що ми не будемо робити синю стрілку. Я думаю, що ми спробуємо зробити якийсь комерційний, красивий сірий нюд. От такий макіяж, з яким реально можна вийти в люди, і, можливо, цей третій макіяж дійсно спасе ситуацію, і все це буде виглядати красиво. Не знаю, можливо, я потім подивлюсь на монтажі, мені сподобається більше, таке щось. Тому чекаю на ваші думки, пишіть, як вам цей макіяж, як він вам в порівнянні з попередніми. І давайте переходити в 5-й день. Дівчатка, привіт! Сьогодні в нас 5-й, здається, я вже заплуталась в цих днях. День зйомок з палітрами Маріо. І я хочу ще раз все ж таки спробувати нафарбуватись цією палітрою холодною, другою його ліміткою. Я вчора закидала в Телеграм дівчатам. Всім сподобався той синій смокі, але мені він взагалі не сподобався. І я потім, після того, як дівчата сказали, що вау, пішла, все ж таки скинула на комп'ютер, подивилась на великому екрані, а не просто так під час зйомок, і мені теж не сподобався. Я не сприймаю тушовку в цих макіяжах, вона вся мені виглядає брудною, погано відтушованою, гранжевою. Якщо ви давно мене дивитесь, ви бачили огляд на Дольче, тут вам залишу посилання, раптом захочете подивитись після цього відео. Там була та сама проблема. Мені дуже-дуже сподобалась якість тіней, але тіні на мені лежали гранжево, некрасиво, брудно. І от ці лежать так само. Тому сьогодні я хочу все ж таки спробувати вижати максимум, наскільки я можу з цієї палітри. Для цього я вже, бачите, таку себе достатньо теплу підготувала, тому що всі попередні макіяжі цієї палітрою я робила холодні губи, холодні щічки. Сьогодні я максимально тепленька, і я сподіваюся, що ось цей контраст того, що моя шкіра залишиться моєю шкірою, і просто будуть трохи холодні очі, мені і допоможе обіграти цю палітру і хоч якось більш-менш симпатично на мені її розкрити. Я сподіваюся, що мені це вдасться. І сьогодні ми з вами спробуємо... я навіть не знаю. Я хотіла синій робити розтушовану стрілку, але давайте ми розтушовану стрілку залишимо з вами на інший макіяж. А в сьогоднішньому макіяжі спробуємо зробити просто красивий сірий смокі. Ми з вами візьмемо прям сірий-сірий звідси і спробуємо його вбудувати в мою зовнішність. Я сподіваюся, мені це вдасться. Я візьму пухнастий пензлик від Refer у 14 номері і на нього наберу, саме світлий, давайте почнемо з нього. І цим відтінком пройдуся по складці. Бачите, одразу так само, все, синець на оці. Я не знаю. Можливо, суто через те, що воно не тушується так красиво в шкіру, як мені б хотілося. Мені не подобаються ці макіяжі. Вони реально якісь такі напівбрудні на мені. Я таке не люблю. Якщо ви мене дивитесь постійно, ви знаєте, що я така дотошна дуже до тушовок, до деталей. Я дуже не люблю бруд в макіяжі. Я люблю, щоб макіяж був
допрацьованим, чистим, продуманим. А з цією палітрою мені не вдається цього. Ну, звісно, повторюсь, якби я брала якісь допомічні палітри, додавала їх, було б, звичайно, краще. Але я-то працюю лише з нею і маємо, що маємо. На цей самий пензлик хочу тепер набрати ще ось цього трохи темнішого і пройтися ще ним по складці під цим тілесним і трошечки відтягнути до скроні. І тепер давайте візьмемо щільно набитий пензлик і наберемо на нього ось цей сірий і пройдусь ним втоптуючими рухами по всій моїй рухомій повіці. З максимально розслабленими очима підтягую складку теж, щоб форма була при відкритих очах теж. Але думаю, що я його додам не по всій нижній, а тільки ось в цій частині. А ближче до внутрішнього кутика я, мабуть, додам ось цей тілесний, який ми в складку вбивали. Спробую трошки контрасту додати, може якось це покращить ситуацію. Ну, поки що не дуже покращує. Око виглядає як фінгал. Тепер наберу найсвітліший відтінок з цієї палітри на чистий пензлик. І цим відтінком хочу пройтись по кордонам верхньої і нижньої тушовки і може якось пом'якшити, ввести в шкіру, ну щось. І це мені не допомагає. Просто треба змиритися, що з цією палітрою макіяжі на мені будуть виглядати трохи гранжево. А як ніяк не можу цей факт прийняти. Мені все хочеться його якось допрацювати, якось з цим сірим ще, знаєте, який прикол? Окрім того, що в мене ось тут вена, бачите, на оці, і воно тут дуже брудно виглядає, ніби я щось не дотушувала. У мене, звісно, ще вена є під очима. І зараз здається, ніби в мене під очима купа сірості, якихось осипань, якоїсь, ну ніби я дуже, так, знаєте, розхляписто працюю, і от в мене брудний макіяж. Але по факту це просто оцей сірий на очах витягнув оцю блакить моїх вен в цій зоні і в цій зоні. І, не знаю, можна буде спробувати, можливо, якоюсь більш жовтою пудрою в кінці пройтись і якось, можливо, стане краще. Тому що я зону під очима, як завжди, не пудрила до кінця макіяжу, але кожен раз, як я фарбуюсь цією палітрою, у мене падає настрій. У мене не виходить зробити так, щоб мені це подобалось. Ну, це, мабуть, точно вже буде останній макіяж. Я думаю, що нема сенсу мені навіть пробувати синю стрілку. Дуже сильно хотіла зробити синю стрілку. Але зараз я розумію, що нема сенсу її робити, я не буду її робити. Ми з вами одразу перейдемо до третьої палітри в наступному дні. Мені хотілося б бути задоволеною, але в мене не виходить бути задоволеною цими макіяжами. І якщо попередньою палітрою Маріо я 2 рази матовим провела і мені красиво, і я навіть не запарююсь тушовкою, то тут мені постійно хочеться тушувати і постійно результат мені не подобається. Здається, що я недостатньо розтушувала, недостатньо зробила, недостатньо красиво. Але я розумію, я головою розумію, що це не в мене руки з одного місця, але в мене падає настрій, бо мені здається, що в мене руки з одного місця, тому що кожен макіяж мені не подобається. Ми зараз, звісно, перекриємо тут половину сяючим і стане трошки краще, але це не вихід. Ну, точніше, я вам постійно кажу, що сяючі – це, знаєте, часто такі палички-виручалочки. От якщо ви десь там щось косякнули, сяючі зверху бахнули, ніхто на вашу тушовку і уваги не зверне. Але я просто дотошна, я зануда сьогодні, да? Ладно, давайте повертатись до палітри. Я думаю, що ми з вами візьмемо цей сірий. Ми його, здається, ще не пробували прямо повноцінно в макіяжі, тому що нижній сірий ми пробували. Тому давайте спробуємо цей. Він прям темненький. Слухайте, а якщо зробити одразу не один, а от так, наприклад, 2 сірих. Давайте спробуємо реально 2. Я наберу спочатку на плоский пензлик, цей який посвітліше сірий,
І його додам ось так у кутик ока і витягну трошечки його нерухомо повіком. Ну вони, звісно, бачите, пензликом взагалі так не сяють, як пальцем. Треба, мабуть, на клей для глітера було сажати. Ну вже все. Давайте спробуємо піднашарувати. Ладно, вже приберу потім осипання знизу. Так, звісно, красивіше, але це заслуга блискіток, а не моя. Це не я зробила красивий макіяж, це блискітки його врятували. Ладно, давайте беремо тепер цей темніший. Його вже набираю на пальчик ось так. І додаю в стик між більш світлою блискіткою і матовим. Так на серединку ока і прям трошки під брівку вивожу. Ну і от, чесно кажучи, тут мені навіть варіант більше подобався, ніж з цим сірим, тому що цей сірий знову, в ньому більше, мабуть, холоду і сірої бази, і він зробив ще сирішим, а очі ще брудніше. Ну, краще б я його не додавала. Ну, вже все. Вже все. Зараз ще трошечки врятуємо ситуацію війним рядом. Беру плоский пензлик, набираю чорний і проходжусь вздовж війного ряду. Поглиблюю погляд. Ну, таке щось не набагато краще стало. Давайте ще додамо ось тут трошечки знизу у війний ряд по зовнішньому кутику, де ми затемнювали. Що тут я не затемнювала, то я туди і не лізу. Проходжусь тільки з цієї сторони. І, можливо, є сенс трошечки цей чорний підтушувати, і там може краще стане. Краще не стало. Блін, взагалі не подобається. Ладно, давайте я зараз за кадром дооформлю цю сторону, зроблю вії, почищу все і подивимось в готовому макіяжі цей макіяж очей. Я тут подумала, давайте спробуємо останню надію освіжити цей макіяж. Давайте візьмемо цей все ж таки білий, білу блискітку з блакитним відливом і спробуємо її додати у самісінький отут кутик внутрішній. Може, це якось допоможе? Зазвичай таке трошечки освіжає погляд, але, як бачите, не сьогодні. Сьогодні не той день. Ну що, я профарбувала нижню слизову, додала такі досить акцентні вії, які дуже багато на що впливають у сприйнятті цього макіяжу. Трошечки підшліфувала під очима більш жовтою пудрою, щоб прибрати оцю сірість-синість. І я вам скажу, що з усіх макіяжів, що ми робили цією палітрою, цей мені подобається найбільше, але я впевнена, що на сприйняття ще впливає все ж таки теплий рум'янець і теплі вуста. Ну, мені здається, ось це найбільш органічний образ з усіх, що ми робили цією палітрою. Я не можу сказати, що я в захваті, що це неймовірно красивий макіяж, який, наприклад, захват в мене викликали макіяжі з попередньою палітрою Маріо. У нас був вже з вами огляд, і там макіяжі просто неймовірно красиві, вони дійсно пасують мені. Це симпатично, можна було б вигуляти десь в ресторан, але точно не той макіяж, який мене прикрашає, який мене доповнює. Мені цікаво почитати, що ви напишете, чи сподобались вам всі 3 макіяжі, чи який сподобався більше. Буду чекати вас в наступному дні. Дівчата, вітаю! Це в нас один з фінальних макіяжів у цьому відео. Не фінальний, але один з. Сьогодні ми нарешті будемо фарбуватись його останньою ліміткою. Одразу хочу проговорити, що ми зробимо декілька макіяжів нею, і в мене ще були думки дещо зробити, але я не знаю, чи я це зроблю, тому що мені треба видавати контент двічі на тиждень, а я над цим відео працюю вже понад тиждень, і я просто розриваюся. Я з одного боку хочу дати вам максимум, а з іншого, якщо я і далі буду продовжувати знімати для цього відео, мені просто не буде що вам видавати. Тому я насправді розраховую на вашу підтримку під цим відео, тому що такі відео займають дуже багато часу, і це я зараз тільки знімаю, скільки ще потім монтажу, скільки ще потім інших моментів. Я не нею, якщо що, це був мій свідомий вибір, я хотіла дати настільки розгорнутий огляд вам цих палітр, але просто я до того, що інколи реально розриваєшся і не знаєш,
тому що я намагаюся завжди давати вам максимально все чесно, розгорнуто. Якщо я показую туші, то я показую кожну туш на обличчі. Якщо я показую тональні, то я показую кожен тон, як він працює, як він виглядає з пудрою і так далі. Тому, да, це займає дуже багато часу, і якщо відео буде трохи сумбурним, теж мене вибачте, тому що я це відео знімаю не один день і часто не поспіль, тому що я знімаю тоді, коли в мене є час. І зазвичай це не буває день у день, тобто сьогодні або завтра це можуть бути якісь перерви. В будь-якому випадку давайте переходити до цієї палітри, і сьогодні ми з вами зробимо макіяж зіркою цієї палітри. Я думаю, що Маріо зіркою розраховував зробити зелений, тому в нас сьогодні з вами зелений макіяж. Мені, до речі, здається, ми жодного разу на каналі не робили зелених макіяжів. Для початку я хочу взяти ось цей відтіночок. Він такий коричневий, але він коричневий з сіринкою, він бруднуватий. У мене на очах вже є тіні в стіку від Бобі, і я тепер просто цим кольором проходжусь і, грубо кажучи, закріплюю їх. І так само по нижній повіці я теж хочу додати. Коли око оформлено, то я думаю, що я перейду, мабуть, до плоского скошеного пензлика і до найтемнішого відтінку в цій палітрі. Добре його впрацюю обов'язково, тому що темні у Маріо ще більш сипучі, ніж світлі, а тіні в нього самі по собі сипучі. З ними треба працювати дуже обережно. І цим кольором я хочу пройтись вздовж війного ряду. На верхній повіці я це роблю. І також вздовж нижнього війного ряду, трошечки міжвіку профарбовую, прям самими залишками на пензлику. Другий раз не набирала тіні після того, як пройшлась по верхній повіці. Далі я вже набираю трошечки на пензлик. Знову добре впрацьовую. Дивлюсь на себе ось так прямо з розслабленими очима. І хочу трошечки вивести ось тут під оком такий невеличкий напрямок. І продовжити його так, дивіться, діагональ роблю від ось цього напрямку у внутрішньому кутику, вивожу до зовнішнього кутика, грубо кажучи. І трошечки підзаповнюю таку типу стрілочку. І тепер ось таким невеличким пензликом-бочонком просто підтушовую. Я думаю, що вам буде чутно ці баси на вулиці з машини. Я чесно, прийшло літо і я починаю губитися, як правильно робити. Тому що коли я вдома записую з кондиціонером, чутно кондиціонер, і потім на монтажі ти або прибираєш весь шум, і, відповідно, псується якість твого голосу, або є оцей фоновий шум кондиціонеру, бо ти не прибираєш шум на 100%. І так само, коли відкриті вікна, то там то оруть діти, то їздять машини, літо, одним словом. І я от реально зараз в дилемі, як записувати ці відео. Напишіть, як взагалі, що вас дратує, що не дратує. Чи нормально вам сприймати, якщо там якісь машини чутно, чи дітей. Що намагаюсь, звичайно, щоб було тихо, але, по-перше, це неможливо. Я живу в такому місці, де тихо не буває. А по-друге, банально просто навіть не розумію, як правильно це зробити. Далі на той самий невеличкий бочоночок, яким я підтушовувала стрілочку, хочу набрати ось цей другий по темноті колір в цій палітрі. І пройтись тепер по кордонам цієї тушовочки на стрілці і трошечки ще більше її поглибити і вивести більш інтенсивно. Далі я хочу набрати ось такий хакі і нанести його ось так по рухомій повійці від самого внутрішнього кутика, доходячи до моєї тушовочки у стрілочці, але не заходячи на цю тушовку. І тепер набираю оцей зелений зірку нашої палітри, і його пожирніше хочу додати на серединку ока і ближче до внутрішнього куточка. А от хакі залишаю ось цій третині ока. Далі беру пухнастий пензлик, яким я пропрацьовувала мою повіку на самому початку, і трошечки пом'якшую тушовочку ним. Ось тут знову здається, що є якась грязюка, але насправді це знову моя вена. От те, що я казала, такі трохи бруднуваті кольори в мене через те, що в мене є вена на цьому оці,
завжди додають додаткову грязюку. Я сподіваюся, вас не сильно буде тригерити це пляма, хоча це не пляма. Далі я беру невеличкий пензлик для деталізації і на нього, мабуть, спочатку наберу ось цей матовий з блискітками. Він, до речі, дуже сильно красивий, навіть соло. Я не знаю, там я дивилась деякі огляди, то на нього гнали, що типу, що це за матовий вже, або матовий, або блискітки. Але я думаю, що, по-перше, Маріо його додав для легкості тушовки. Такі кольори, як правило, легко тушуються. А по-друге, я думаю, що цей колір сам по собі теж має місце бути. Він така украшалочка, він дуже красивий. Тому я не знаю, мені він дуже подобається навіть соло. На кожен день прекрасний. І от цей колір, як бачите, додаю вже всерединку внутрішнього кутика до ось цієї імпровізаційної стрілочки, яку я робила. Далі на той самий пензлик поверх цього матового хочу додати ось цю блискітку. Якби я наносила на голе око, не було б такого інтенсивного кольору. А так, по суті, ми висвітлили і трошечки цікавіше починає виглядати. І залишками на пензлику відтягую це все вгору у мій зелений. Далі повертаюсь до скошеного пензлика, яким малювала стрілочку, і вивожу ще із самого кутика такий типу натяк на якусь стрілочку. Просто затемнюю, грубо кажучи, біля слизової. Тож, ось такий макіяж в нас вийшов зеленою гамою цієї палітри. І в мене до вас лише одне питання. Будь ласка, дайте мені бригаду. Чому цю палітру хейтять? От я в моменті, коли її спробувала, я вам казала, що мені вона дуже сильно сподобалась. І я досі притримуюсь тієї самої думки. Ну, прекрасна просто палітра. От скажіть, що це не красивий макіяж очей. Як таке можна сказати? Прекрасний макіяж очей. Ну, мені він прям подобається. Я прям сьогодні задоволена результатом, на відміну від попередніх макіяжів. Все ж таки, ось таке мені навіть більше на собі подобається, ніж прям зовсім холодне все ж таки не лягає в мою зовнішність. Ну, ви все одно пишіть, як вам більше подобається. Завжди цікаво почитати, як зі сторони люди сприймають макіяж на інших, тому що, звісно, ми всі любимо і сприймаємо трошечки різне, і мені буває цікаво почитати, як ви пишете: «Ой, та ви що, так класно!» А я в цей момент думаю, а я якось це і не бачу. І починаєш розглядати і думаєш, а чому саме людині це сподобалось, а чому мені це не подобається? Ну, розумієте, до чого я веду? Тому мені завжди цікаво почитати ваші думки. Ну і давайте переходити до наступного макіяжу. Я думаю, що він буде не менш приголомшливим, ніж цей. Красуні, вітаю в новому макіяжі з ліміткою від Маріо. Я думаю, що по підготовці ока, по цьому такому мов відтінку, по бургунді в слизовій, ви вже зрозуміли, що, звичайно, на цьому каналі, де володарка цього каналу схиблена на бургунді кольорах, ми з вами сьогодні зробимо бургунді макіяж. Ну, його не могло тут не бути, правда? Я беру пухнастий пензлик і на нього набираю ось цей рожевий. Він насправді не до кінця рожевий, як я вже казала вам в передньому макіяжі, кольори тут брудні. І він такий, типу, навіть знаєте, як я б його охарактеризувала, брудний персик. От він щось таке цікавеньке, от ніби це має бути персик, але в ньому забагато сірого, от він прям брудний персик. Звісно, я зараз наношу на підложку, але навіть без підложки, подивіться, проходжусь цим кольором по нижній повіці, ну, закріплюю в цілому всю форму, яку я задала кремовими тінями. Давайте знову візьмемо щільно набитий пензлик і на нього наберемо ось цей найсвітліший, який в нас з окремими блискітками. І так само його трошечки додамо ось тут у внутрішній кутик. І на попередній пензлик, яким ми наносили цей персик, наберемо його теж і трошечки буквально крапельку по кордонам пройдемося, підтушуємо. Далі я візьму невеличкий плоский пензлик для деталізації і на нього замішаю два найтемніших матових з цієї палітри. І пройдуся по олівчику вздовж війного ряду і трошечки зафіксую мій результат. Те саме зроблю по нижньому війному ряду. Та невеличким пензликом-бочонком все це підтушовую.
І відтягую крапельку до скроні. Давайте наберемо тепер цю бургунді блискітку і додамо її на саму серединку ока. Подивіться, яка краса. Ну і, звісно, пензликом, яким ми наносили на всю рухому повіку рожевий, підтушовуємо цю блискітку. І також цю бургунді блискітку хочу продублювати на серединку нижньої повіки теж. Далі набираю найтемніший з цієї палітри на пензлик, яким заповнювала форму, і зовсім трошечки додаю у зовнішній кутик, підтемнюю його. І тепер на невеличкий бочонок я хочу набрати, мабуть, ось цей персиково-бронзовий. І цей відтінок додати у самісінький кутик, там, де ми висвітлювали, піднашарувати, зробити акцент. Ну і далі я за кадром зараз оформлю вії і повернусь до вас з повним макіяжем. Я профарбувала верхні вії чорною тушшю і знизу профарбувала нижні бургунді тушшю. Ось такий макіяж очей в мене вийшов. І, в принципі, якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, що це моя естетика, що це саме таке, як я могла б кудись вийти. Те, що я люблю, мені дуже подобається сьогоднішній макіяж. Це прям вау, він дуже красиво підкреслив очі. І при цьому це така комбінація, яка підкреслює будь-який колір очей. При цьому ви бачили, пензлик туди-сюди і все розтушовано, все красиво. Макіяж, я вважаю, просто неймовірний. Мені дуже подобається. Напишіть, як вам, напишіть, який вам подобається більше, зелений чи цей, але я, в захваті. Ну і давайте переходити у фінальний макіяж цією палітрою. Дівчатка, вітаю вас в останньому дні макіяжу з ось цією палітрою. В мене на очах вже є кремові тіні від Маріо. І вздовж війного ряду та міжвійки я пройшлась олівчиком від Вікторії. У нас сьогодні вихідний з родиною, ми зараз будемо їхати гуляти. Я хочу щось таке красиве, але не кричуще. І, в принципі, ця палітра вся така. Але я до того, що в нас якихось яскравих акцентів, типу бургунді зеленого не буде, саме тому я вже їх тестувала. Сьогодні ми, мабуть, з вами зробимо якусь комерцію, ймовірно, з бронзою. Давайте по ходу щось з вами вигадаємо. Для початку я просто візьму пухнастий пензлик і на нього наберу, давайте, до речі, ось цей найкрасивіший матовий, на мою думку, який з блискітками, за який я вам вже казала, що він мені дуже сильно подобається. І одразу хочу вибачитись, якщо ви десь позаду будете трохи чути малу, вона зараз вдома, бо ми зараз з родиною їдемо гуляти, я постараюся, щоб її не було чутно, постараюся на монтажі так само прибрати, але раптом що? Вибачте, будь ласка. Проте мені здається, що це класна концепція, показувати реальні насибельні макіяжі, які створюються саме для життя. В принципі, як і більшість макіяжів на цьому каналі, ви знаєте, я намагаюся завжди показувати те, що ви можете повторити і вийти з цим з дому. Ну і от цей колір, звісно, він мені трошечки перекрив під собою кремовий, тому що кремовий в мене досить темний був. Але, не знаю, мені дуже подобається, він дуже красивий колір. Тепер давайте, мабуть, візьмемо цей брудний персик, набираю на той самий пензлик і хочу його трошечки додати у складку. Далі візьму великий пухнастий пензлик і ним просто трошечки пом'якшу кордон. Тепер так само на той самий пензлик, щоб не мити багато, це вам такий лайфхак. Якщо ви не хочете мити багато пензликів, в принципі, ви можете одним тим самим користуватись, якщо ви йдете від світлого до темного. Якщо від темного до світлого, то, звісно, ні. Я на нього наберу ось цей найтемніший в цьому ряду. І ним просто трошечки затемню мій кутик і відтягну до скроні. Роблю так, знаєте, ледь-ледь. Я не хочу сильного затемнення, мені не потрібна сильна інтенсивність, просто трошечки задати форму. І тим самим пензликом, яким пом'якшувала кордони, теж пройдусь і підтушую. Розкішно, як на мене, виходить, дуже красивий, насибельний для життя макіяж. Я буду занудою в цьому відео, але поясніть мені, чому цю палітру хейтять. Я не розумію. Я ще у перших враженнях в невеличкому огляді, коли вона тільки до мене прийшла, це казала. Що зараз кажу? Палітра чудова. Також залишками на цьому пензлику пройдусь ще і по нижній повіці теж, по десь третині. Навіть не третині, половині. Так само по зовнішньому кутику. І теж все це підтягну, підтушую.
Знову здається, що тут є певна плямка, але це знову моя вена. От не можу я на цьому оці працювати з такими бруднуватими кольорами, тому що вона дає ще більше бруду. Здається, що щось не розтушовано, а по факту там все розтушовано. Далі я от думаю, краще взяти все ж таки сяючий, який йде більше в бронзу, чи сяючий, що йде трошечки в персик. Давайте посводчимо, подивимось. Ось так вони виглядають. Давайте візьмемо все ж таки бронзу. Я набираю на пальчик її і додаю на серединку моєї повіки верхньої. І трошечки входжу в затемнення. І чистим пензликом підтушовую, пом'якшую. Я знаєте, про що подумала? А давайте, я, звісно, дуже вчасно, коли вже очі майже повністю зроблені, давайте зробимо легкий кат-кріс з вами. Для цього мені треба плоский пензличок. Візьму також консилер від Hourglass. Прям малесеньку крапельку ставлю на руку. Набираю на цей пензлик рівномірно. Теж дивлюсь на себе прямо з розслабленими очима і вивожу форму. Я сильно не нашаровую, так залегка, да? Я хочу такий кат-кріс без ефекту кат-кріза сильного зробити, просто щоб це візуально збільшило мені око. І тепер прямо на цей самий пензлик, в мене вже тут консилер давно застиг, хочу набрати найсвітліший матовий з блискітками і впечатати його у мій консилер. І от бачите, коли ви його вже набиваєте, не тушуєте, він, звісно, сяє більше. Дуже красивий колір, дуже він мені подобається. Я знаю, що багато хто хейтив, але не знаю. Я вважаю це дуже логічним кольором в цій палітрі і чудовим її доповненням. І тепер, коли я трошечки вирізала кат-кріс, в мене тут залишилось дуже багато вільного простору. Я додам ще цей сяючий. Зрозуміли, для чого я це зробила? Набираю тепер цей такий більше на персик схожий і додаю трошечки його між попередньою сіяшкою і зоною висвітлення. І мені дуже подобається, що в цій палітрі, бачите, як красиво сяючі один в другий входять. От прям ними можна красивий градієнт з сяючих будувати. Не завжди таке вдається робити, а тут вдається. І так само трошечки зовсім пом'якшу тушовку. Бачите, ледь-ледь торкаюсь пензликом. Ну і останнє на невеличкий пензлик хочу набрати ось це золото. І трошечки зовсім отут крапельку поставлю у кутику, підсвітити його. Такий легкий акцент. Ну що, я профарбувала вії, ось такий макіяж очей у нас вийшов. Напишіть, як він вам. Мені навіть не знаю, мені всі три цією палітрою дуже сильно сподобались. Мені сподобався і зелений, мені сподобався і бургунді, мені подобається і цей. І всі три вони дуже насибельні для життя. Ми зараз будемо їхати в музей кіно. Я дівчатам якось приносила, я знайшла відео, де показували, чим фарбували героїнь «Секс і місто». І хочу подивитись там всіляку космету, це таке все. Цікавий процес, те, що в нас за лаштунками відбувається при зйомці кіно, в тому числі макіяжне. Думаю, що поділюсь кадрами в Телеграмі. Я до того, що цілком насибельний макіяж саме для життя, я таке люблю, я люблю такі палітри. І знаєте, що саме цікаве, попри те, що я першу лімітку Маріо все ж люблю більше за все, але в цьому відео в нас, звичайно, макіяжі саме цією палітрою я вважаю найвдалішими. Самі вдалі макіяжі, я вважаю, вийшли цією палітрою. Ну і побачимось у останньому макіяжі в цьому відео. Дівчатка, я вас вітаю у фінальному дні нашого типу марафону, палітрами з Маріо. Сьогодні ми з вами створимо, принаймні спробуємо створити найбільш компліментарний саме моїй зовнішності макіяж. Ну і, звісно, ми будемо використовувати мою найулюбленішу палітру від Маріо. Це його перша лімітована палітра, і ми з нею до цього робили всього 2 макіяжі. Усі інші палітри ми використовували по 3 рази. Тому я подумала, що буде чесно зробити фінальний макіяж теж цією палітрою. Таким чином у нас на кожну палітру буде по 3 макіяжі. У мене були ще думки позамішувати їх між собою, постворювати якісь міксові макіяжі, але я знімаю це відео вже майже 2 тижні. І
я просто фізично, якщо продовжу гратися з цими палітрами, не зможу вам видавати контент двічі на тиждень. Тому це, на жаль, фінальний макіяж. Але якщо у вас є такий запит, напишіть мені, я придумаю в якомусь іншому відео, вигадаємо щось подібне. Ну і давайте сьогодні будемо робити красу. Одним з найбільш комплементарних кольорів у цій палітрі для мене є оцей типу як щось легкого світлого меду, розбавленого молоком, не знаю. І ось цього персиком. І я подумала, що давайте їх просто між собою трошечки замішаємо, і пропрацюємо складку цим кольором. У мене на очах вже є сяюча підложка, я хочу зробити прям сяючий сьогодні макіяж, тому в мене сяючі тіні в стіку від Бобі вже є, я працюю по ним. Так само двома цими замішаними кольорами проходжу ще по нижній моїй повіці. Далі я хочу набрати цей рожевий вже в чистому виді і пройтись ним по моїй рухомій вже верхній повіці. Далі я хочу набрати ось цей красивезний верхній спаркл і повністю по всій рухомій повіці його додати. Добряче його нашаровую, аби було сяйво поінтенсивніше. І легенечко підтушовую його з матовим, об'єдную. Далі на плоский скошений пензлик я хочу набрати ось цей теплий коричневий і додати його вздовж війного ряду по верхній моїй повіці. І так само по нижній теж. Далі я на той самий пензлик хочу замішати два найтемніших коричневих з цієї палітри між собою в пропорції 1 до 1. І при прямо дивлячихся очах вивести трошечки до скроні такий напрямок, стрілочку. Одразу пензликом її трошки підтягую, мені не потрібно, щоб вона була чітка, мені треба натяк більше, ніж сама стрілка. І далі на невеличкий бичонок для деталізації я хочу набрати ось цей спаркл і за допомогою нього трошечки у внутрішньому кутику набити блік. Ну що, дівчатка, я профарбувала війки, трошечки підчистила зону під очима і ось такий макіяж в мене вийшов. І так, я згодна з тим, що я казала на початку цього макіяжу. Мені вдалося зробити найбільш комплементарний макіяж от зараз з усіх, що я робила. На мою думку, ви, звичайно, пишіть свою. Завжди цікаво почитати, як тебе сприймають інші, і чи подобається їм на тобі те саме, що і собі. Ну а я пропоную переходити до висновків і поговорити по кожній з 3 палітр, бо справді є багато що обговорити. Ну і, звісно, я пропоную йти в тому порядку, в якому вони виходили у самого Маріо, і, звісно, що почнемо ми з Original. Це та палітра, яка сьогодні на мені, це та палітра, якою ми робили перші 2 макіяжі, і це та палітра, яка виглядає ось так. Дуже типова американська палітра в тому сенсі, що американський ринок здебільшого користується попитом саме на ось такі тепловаті макіяжі. Проте, якщо ви згадаєте перший макіяж, який я нею робила, я його свідомо робила для того, аби показати вам, що вона не занадто тепла, що вона не руда, що нею можна робити на теплій зовнішності навіть трохи більш прохолодні макіяжі. Якщо ми будемо говорити про її кольорову історію, то вона тут така досить обмежена. В нас тут 40 відтінків коричневого і все, що біля нього. Там бежеві, молочні, коричневі. Один єдиний, який вибивається, це, звісно, наш ось цей рожевий. Ну і, звичайно, біля нього ось цей сірий спаркл, який в своєму складі містить рожеві блискітки, і тому ці двоє в тандемі дуже красиво грають. В цілому поєднання сірого та рожевого – це така класика, дуже красива сама по собі, але Маріо навіть докрутив, доробив цю історію, і за рахунок цього це виглядає ще більш красиво. Кожен конкретний рефіл в цій палітрі мені дуже сильно подобається по якості. В мене вже були перші враження цією палітрою, коли я тільки придбала. Якщо вам хочеться більше надихнутись, подивитись інші ще макіяжі з цією палітрою, я залишу вам тут посилання, сходіть, подивіться. І от там чітко видно, там поганенький звук, я сподіваюся, ви мені вибачите, але я залишила його саме через мої перші емоції. Тому що в моменті я була шокована від того,
наскільки ці матові працюють самі, що ви можете взяти темний, просто його нанести, і він вже лягає рівномірно, він вже лягає однорідно. Ви починаєте його нашаровувати, і він так само рівномірно нашаровується. Нема полос, нема дир, він не плешивить, він прекрасної якості цей темний. Обидва, да? Тут в нас прям темний тільки один, але цей теж ним можна затемнювати просто в таких більш денних макіяжах, от типу як в мене сьогодні. Да? І вони обидва працюють в цьому плані просто чудово, вони не мають проблем з нашаруванням, з плешивістю і так далі. Якщо говорити от конкретно на мій особистий смак, враховуючи те, що я людина, яка любить яскраве сяйво, я його допускаю, тому що для багатьох це сяйво занадто яскраве. Ось ці 3 спаркли, які в нас тут є, це прям сяйво, це прям справжнє сяйво. І я таке сяйво допускаю в своїх макіяжах, плюс враховуючи, що я теплувата дівчинка, плюс враховуючи, що все, що таке трошечки біля персику проходило, це моя історія, і тут в нас це теж є. Для мене, звісно, це найкраща палітра, просто тому, що вона підходить от саме особисто мені, по моєму кольоротипу, по моєму баченню макіяжу, по тому, що я допускаю в своєму повсякденному макіяжі. І саме тому для мене ця палітра номер 1, да? Навіть не дивлячись на те, що в неї трошечки там щось таке холодненьке є, що я не дуже сильно люблю, але це холодненьке теж можна трошечки нейтралізувати, так як я нейтралізовувала щось більш тепленьке. Якщо пам'ятаєте, в першому макіяжі я цей рожевий замішувала і робила його трохи більш не таким теплим. Аналогічно можна зробити і з тауповим відтінком, да, зробити його теж не таким яскравим, ну або вивести не через нього, а через інший колір в шкіру. І теж це виглядає, в принципі, непогано. І саме через це для мене це палітра номер 1 особисто для мене. Але, чесно кажучи, я розумію, чому усі інші можуть бути для інших людей палітрами номер 1. Ну і, звісно, що ми з вами переходимо на цьому моменті до палітри Moonlight. Це вже друга його лімітка, і вона просто категорична протилежність попередній, тому що вона, от навіть отак, якщо на неї дивитися, вона дуже-дуже сильно холодна. І ви бачили, що якщо ваша зовнішність теплувата, як у мене, то на вас це буде катастрофа, тому що навіть нижній ряд, який по лозіці створений для того, щоб робити щось типу нюдіка, да, там щось таке коричневеньке, він іде у сірість. Це 40 відтінків сірого. Тут в мене 40 відтінків коричневого, а тут в мене 40 відтінків сірого. Хоча навіть якщо абстрагуватись від того, що тут є щось таке типу з натяком на коричневий, вона здебільшого і є сірою. Це дуже-дуже холодна палітра. Також, якщо ми говоримо з вами про більш теплі типажі зовнішності, то злий жарт ще палітра грає в тому сенсі, що ви ніколи до кінця не розумієте, як вона на вас розкриється. Да? Тому що ось це на вас іде у сірість. Ось це, я от навіть сьогодні вже сіла, почала монтувати попередні макіяжі, і на камеру це виглядає як сірий. І я це бачу як сіре, але в житті в цьому дофігіща просто синього. Ось цей метал, в ньому є синій. І на мені, як на володарці теплого підтону, досить шкіри, на мені це йде теж в якусь таку синюшність незрозумілу. Тобто він не до кінця сірий на мені. Колір на мені виходить завжди брудний, завжди не до кінця чистий. Білий спаркл тут, да, по ньому, в принципі, якщо так розглядати, то стає помітно, да, в моменті я це не побачила в першому макіяжі, але потім, коли я вже роздивлялася, в ньому дійсно є блакитні блискітки. І мені чомусь здається, що на більш холодних дівчатах оцей блакитний відлив не буде настільки явним, наскільки він був на мені. Тому що все ж таки це здебільшого білий спаркл з окремими блакитними блискітками. На мені це більше блакитні блискітки з якимось білим відливом, розумієте? Да? Тобто зовсім навпаки, ніж воно здається в палітрі. Ну і все інше абсолютно так само. Синій ви бачили, да? Я спеціально не брала ніякої підложки під нього. Можна було взяти синій, інший, але мені хотілося подивитися на щільність синього, наскільки ви можете його щільно набити, і на нього соло, наскільки ним можна соло працювати. Ним можна працювати, його можна набити. Це хороший колір. Єдине, що сипучий, але
Тут вже чорний, синій, ну ви маєте розуміти, ну не знайдете ви таку палітру, де були б настільки пігментовані, хороші, темні кольори, і щоб вони не сипались. Ви просто маєте прийняти ці правила гри, якщо вам подобаються такі макіяжі, що з такими кольорами ви спочатку працюєте кольором, а потім працюєте тоном. Так от, повертаючись до цього синього, я хотіла подивитися на його щільність, на все це, і в нього все прекрасно. Ну просто на мені це все йде в грязюку. І в моєму випадку, можливо б я й могла б його вивести там через якусь умовну фуксію в свою зовнішність, взяти іншу палітру, або хоча б складку пропрацювати чимось теплим. Але ми ж працювали виключно з цією палітрою. І мені тут, якби дається, не так багато опцій. Ті, що типу тілесні, через них я мала виводити в шкіру. Але ви бачили, це не виводиться в шкіру. Тому якщо ви холодненька, я підозрюю, що на вас це буде дуже красиво. Я кажу, що підозрюю, тому що я не можу бути до кінця впевненою. З одного боку, у Маріо нема такого, що ви дивитесь в палітру, ви бачите колір по одному, наносите, а він на очі стрибає по-іншому, як це, наприклад, було у Худи. Якщо у вас була Худа, ви розумієте, про що я, коли всі тіні в неї мали рожевий підтон. От що б ви не нанесли, це перетворювалось на щось рожеве. У нього я такої історії не бачила. В мене 4 палітри Маріо, я в жодній такого не бачила. Але тут працює саме так. Я підозрюю, що це пов'язано саме з кольоротипом моїм, а не тому, що воно в цій палітрі так працює. Але я не можу стверджувати. Тому, якщо ви готові до певних викликів при роботі з холодними кольорами, плюс при роботі з сірими, тому що сіра гама – це тяжола завжди у роботі гама. Чому я в нещодавньому відео про Валентіно вам хвалила їх палітру? Тому що там теж сірий, і він дуже комплементарний, на відміну від цього. Або на відміну від Nude Tip, від Tom Ford. Тут трошечки складніше, ніж в Валентіно сірий. Тому якщо ви готові до цих всіх викликів, палітра сама по собі то хороша. Ви бачили, пігментація, якість, нанесення, тушовка, все з нею добре. Все окрім того, що конкретно мені, по моєму кольору типу, вона не подобається. І тому якщо ми будемо говорити про те, як співвідносити, якщо ось цю я поставила на перше місце як улюблену, то оцю я, звичайно, ставлю на 3 місце, як найменш улюблену. Але не через її технічні характеристики, а через те, що це особисто мені не підходить. Тому для мене, на жаль, вона на останньому місці, але не тому, що вона погана. Технічно мені дуже сподобалась ця палітра. Можливо, в майбутньому я дійсно якось їх ось так між собою замішаю і буду дуже-дуже сильно задоволена. Але на сьогоднішній день, якщо говорити про неї соло, абсолютно не моя історія саме в плані колористики, саме в плані того, якими кольорами вона наповнена. На відміну від 3-ї його палітри, яка в нас вже nature, яка в нас натхнена природою, яка в нас, якщо ви на неї подивитесь, дійсно має от такі якісь вайби природи, тому що в ній теж є брудність оця певна. Просто на відміну від попередньої, яка в нас така прям холодна, ця в нас в собі має чи то зеленість, чи то сірість. На мою думку, це буде дуже красива комплементарна палітра для оливок, тому що вона досить тепла, але при цьому в ній є оцей бруд, який я на собі не дуже сильно люблю, тому що в мене не оливковий підтон, і коли я наношу трохи бруднуваті кольори на себе, вони забирають з мене життя. На оливках вони навпаки розкриваються дуже красиво, а з мене вони просто глушать моє тепло і роблять обличчя більш тьмяним. Але конкретно, якщо ми говоримо за цю палітру, вона на мені виглядає дуже органічно. І от якщо ми будемо говорити про макіяжі, от всі 9 макіяжів, які ми з вами створили, мені найбільше сподобався макіяж, ось цей, звичайно, який сьогодні на мені, але 2 і 3 місце я віддала би макіяжам бургундії зеленому, створеними цією палітрою. Вони дуже комплементарні. І якщо ви там тепленька і будете уникати того, щоб, наприклад, ось цим будувати форму, тому що в ньому дуже багато бруду, він на мені прям в таку некрасиву грязь іде, то цілком робоча палітра, ви бачили, вона дуже, дуже красиво і гармонічно розкривається. Її часто сварять через те, що тут якийсь не такий людям бургунді, чи якийсь не такий зелений, чи навпаки ось цей хакі, він, що називається хакі, в ньому теж є сірість, це не ще один зелений, це хакі, це болотяний якийсь колір. Так от, її сварять за це, але якщо ми з вами говоримо про те, чим надихався маестро, і те, чому ця палітра присвячена, а саме природі, я вважаю, що це дуже природні кольори,
І палітра в цілому, так як в ній є чи то зеленість, чи то сірість, вона от і тяготіє до таких більш природних кольорів. Тому що там умовний, чисто салатовий в природі ви дуже рідко зустрінете, це по-перше. А по-друге, якби цей зелений був умовним салатовим, да, знову ж таки, вам би набагато складніше його було вписати в макіяж в житті. Ну я не кажу зараз за ті маньяків, за дівчат, які люблять яскраві макіяжі. Я зараз кажу за звичайних жінок, яким треба швидко і дуже красиво зібратись, наприклад, в офіс. І так як в багатьох офісах є дрес-код, вас багато де не пустять з салатовим макіяжем. А тут зелений рівно настільки зелений, щоб бути комерційним. І як і бургунді, він настільки бургунді, щоб бути комерційним. Тут нема кольорів, які яскраві, які занадто темні. Тут навіть темний, він темний в міру. Наприклад, попередній, да, там темні, набагато темніші, ніж тут. Тут темний, повторюся, він от на оцій межі. Ви навряд чи ним зробите занадто яскраво. Ви навряд чи ним зробите занадто погано. Він от вибалансований. І треба все ж таки пам'ятати, що Маріо в нас в першу чергу клієнтський візажист. І він, коли створює, він орієнтується все ж таки на клієнтську історію. І от ось це, на мою думку, найбільш комерційна палітра саме для жінок, от саме для життя, тому що вона дає вам варіативність, на відміну від першої, від моєї улюбленої. Вона не стає від цього менш моєю улюбленою, але от якщо говорити об'єктивно, та палітра досить яскрава. І такі спаркли не кожна жінка зможе вигуляти. І вона вже яскравіша і в плані кольору. Тут кольори в нас за рахунок того, що вони приглушені, вони не такі яскраві. Ними складніше зробити занадто інтенсивний макіяж. І сяючі тут достатньо сяючі саме для життя. Вони на камеру майже не сяють, я згодна. І тому вийшли всі блогери і сказали, це погана палітра, Маріо скотився. Але я пропоную все ж таки пам'ятати, що Маріо – клієнтський візажист. І от ось це, на мою думку, це фантастична комерційна палітра саме для того, щоб зробити красивий макіяж кудись в офіс. Саме для того, щоб відвести дитину в школу. Саме для того, щоб сходити там, не знаю, на батьківські збори, вийти ввечері на прогулянку і так далі. Я дуже її люблю за варіативність, повторюсь, тому що тут дуже-дуже багато різних варіантів ви можете зробити. Який плюс ще в тінях Маріо, не тільки в цій палітрі, а в усіх, це те, що ви їх можете замішувати між собою. Ви бачили, да? Я дуже часто їх замішую між собою і не виходить грязь. Тіні дуже добре між собою замішуються. Тому, якщо вам не вистачає якогось кольору, або ви хочете якийсь кольор приглушити, або навпаки там трошечки тепла в нього додати, ви просто не боїтеся, змішуєте. Тому я повторюсь, я вважаю, що ось це сама комерційна його палітра. Але, звісно, я розумію, що багато хто після попередніх двох чекав, що сяючі Маріо будуть завжди настільки ж яскравими, але це просто, на мою думку, різні палітри з різною метою і різним натхненням. Перша його палітра – це така класична американська палітра, те, що люблять американки. Тепле, яскраве, таке от коврові доріжки, да? Він все ж таки в нас зірковий візажист. Друга – це вже був реверанс у сторону холодних дівчат, тому що холодні дівчата часто на ринку обділені, і Маріо створив дійсно холодну палітру. Вона не нейтральна, вона холодна, вона прям холод. Ну і третя – це прекрасна, чудова палітра, яка, повторюсь, я думаю, що буде дуже комплементарна олівкам, що теж є рідкістю на ринку. І знову ж таки, і більш теплим дівчатам вона трохи більш комплементарною буде. Трошки треба думати, щоб вона не забрала з вас забагато життя, забагато сірості не додати. Але і так само для більш холодних дівчат теж, в принципі, вона може цілком зайти. Просто вам, як мені треба думати з ось цим темним, щоб не висмоктати життя, вам трошечки треба буде подумати з більш теплою історією, як красиво це зробити, але цілком ймовірно цією палітрою це зробити. Тому ось такі мої думки, такі фінальні висновки. Я сама, як вам казала на початку відео, сама не знала, до чого прийду в ході цього відео, але от якось так в мене все це склалося і якось так прояснилася картина. І мені шкода, що ось останню палітру, що її дуже сильно гейтять, вона на це не заслуговує. Люди просто порівнюють цю палітру з іншими його палітрами, відкидаючи контекст того, що не завжди бренд має робити так за шаблоном, як робив завжди. Він може робити щось інше. І від
цей продукт не стає поганим, він просто інший. І не треба його порівнювати з попередніми, тому що в них різна мета. Це мої думки, повторюсь. Буде цікаво почитати ваші, буде цікаво почути, що у вас є, що ви взагалі думаєте про ці макіяжі, про ці палітри. Чи надихнула я вас, можливо, на створення якихось макіяжів, чи, можливо, надихнула на покупку якоїсь палітри. Обов'язково мені напишіть, я завжди відповідаю на всі ваші коментарі, всі їх читаю. Я дуже-дуже сильно дякую, що ви досі на цьому моменті, що ви дивитесь це відео до кінця. Для YouTube це дуже сильно важливо, а відповідно це важливо і мені, тому що саме ваша підтримка, саме ваші лайки, коментарі, репости і вся активність, яку ви даруєте, вона дає YouTube зрозуміти, що це канал, який можна масштабувати. Хоч він цього поки що не робить, але я сподіваюся, ми з вами його дожмемо. І побачимось в наступних відео на моєму каналі в четвер та неділю. І па-па!